наші предки помітили. Ясна погода 7 грудня провіщає холодну зиму. Відлига за вікном – вісник морозів в другій половині місяця. А якщо до цього дня досі не випав сніг, наступний рік буде неврожайним. Що ж саме нас з вами чекатиме, пропоную дізнатися просто зараз. Адже з вами я, Антон Поцелуєв, і прогноз погоди. Вітаю! В суботу середня денна температура повітря по країні становитиме плюс 5 градусів. Синоптична картина трохи зміниться, хмар буде більше, але, на щастя, опадів вони з собою не принесуть. Далі детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У Центральній Україні добові температурні показники складатимуть від мінус 2 до плюс 7 градусів. На світанку потроху почнуть з'являтися хмари на небі, і до вечора їх стане тільки більше. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від мінус 3 до плюс 10 градусів. З самого початку дня тут прогнозується мінлива хмарність, лише Сімферополь має шанси насолоджуватися сонячною погодою. 7 грудня відзначається День Святої Катерини, покровительки шлюбу і наречених. А взагалі, у перекладі з грецької, ім'я означає непорочна, чиста. Характерні риси Катерин – це розсудливість, гордість та рішучість. Але варто сказати, що іноді вони виходять із себе та схильні до різких змін настрою. Далі продовжуємо розглядати синоптичні прогнози. На заході України температура повітря впродовж доби коливатиметься від мінус 3 до плюс 6 градусів. Ранок буде хмарним, з проясненнями, після обіду небо стане більш похмурим. У північній частині країни вночі термометри покажуть від 3 до 1 градусу морозу. По обіді від 2 до 4, але вже тепла. На початку доби, бо погода буде ясною, але потім почнуть збиратися хмари. Втім, опадів вони не принесуть. На сході мінімальна нічна температура повітря – 3 градуси з позначкою мінус, а максимальна денна сягне плюс 7. Тут також небо буде більш ясним вночі, ніж вдень, але парасольки мешканцям не знадобляться. За давніх часів цей день було прийнято гадати на заміжжя. Найпоширеніший спосіб – вирвати вишневу гілку і поставити її в вазу до Різдва. Якщо вона розпускалась, це означало, що шлюб буде дуже вдалим і щасливим. А зараз докладніше про погоду у східних районах. В Луганській області вночі на термометрах можна побачити 2-1 градус морозу. Після обіду 4-5 градусів вище нуля. Весь день триматиметься ясна погода. Северодонецьку опівдні вона, можливо, зміниться на хмарну. У Донецькій області нічні температурні показники становитимуть від мінус 3 до мінус 1. Денні коливатимуться від 4 до 5 градусів тепла. Зранку і до вечора небосхил буде чистим. Лише вранці у Маріуполі спостерігатимуться хмари. На Дніпропетровщині опівночі очікується мінус 1 плюс 2 градуси. Опівдні 5-7 градусів вище нуля. Тут передбачається щільна хмарність. Прояснення можливі лише в Павлограді. Без опадів. І, звичайно, синоптичні прогнози для столиці нашої країни. У Києві температурні показники коливатимуться від мінус 2 вночі до плюс 3 по обіді. Безхмарний ранок зміниться досить похмурим днем. Така погода протримається тут до вечора. Це була вся інформація від синоптиків на суботу, 7 грудня. Бажаю вам удачі, успіхів у реалізації задуманого та легкості в досягненні цілей. Прощаюсь з вами ненадовго, до нових зустрічей!